Ігор Терехов зустрівся з колективом викладачів Харківської державної академії фізичної культури. Говорили про глобальні питання, такі як закриття неба над Харковом, післявоєнна відбудова. Торкнулись і буденних справ. Розподіл міського бюджету, комунальний транспорт, освітлення. Серед іншого цікавили працівників академії і профільні теми. Наприклад, чи буде місце для спорту у Харкові в найближчому майбутньому, питали присутні в очільника мегаполісу. Ми завжди були провідниками спортивних подій, ми завжди казали, що місто Харків – це спортивне місто, ми завжди казали, що спортивним буде модним, так? І навчали і дітей, і себе, щоб підтримувати гарну фізичну кондицію. Дуже цьому приділяли і будемо приділяти увагу. Дійсно, є можливість, пов'язана з безпековою ситуацією, це потрібно розуміти, але я чудово розумію, що спорт потрібен. І велодорожки, і коли ми зараз плануємо будівництво доріг, розв'язок, то обов'язково велодорожки будуть всюди. Це дуже важливо. Піднімались питання і стосовно будівництва нових спорткомплексів та відновлення пошкоджених, зокрема на Салтівці. Я дуже хочу, щоб ми будували спортивні комплекси. Тому для нас дуже важливо будувати комплекси спортивні, і будемо будувати. Вся інфраструктура, говорить мер, закладена в новому генеральному плані, над яким наразі працюють харківські спеціалісти разом з командою Нормана Фостера. І там є і спортивні комплекси, і басейни, і все. Він побудований зовсім по-іншому. І філософія його зовсім інша, ніж це інший стиль життя. І, звісно, спортивні комплекси повинні бути, і, звісно, відбудова повинна бути. Говорили і про необхідність створення у місті реабілітаційних центрів для людей з інвалідністю. Стосується це і воїнів, які повернуться з фронту, і цивільних, які постраждали від обстрілів. Вже сьогодні багато людей потребує як фізичної, так і психологічної реабілітації, зауважив мер. Тож у місті активно працюють над цим питанням. Я думаю, бачу, це ідеї, які у вас лунали щодо реабілітаційного центру, психологічної підтримки. Ми над цим працюємо. У нас вже є і центр один, і другий є. У нас є кваліфіковані кадри, це головне. Кваліфіковані кадри. Тому ви вважаєте, що ми будемо одними з основних тих, хто буде здійснювати цю роботу. Ми готові до цього. Ми спрагнемо до цього і просимо вашої підтримки. Дай Бог вам здоров'я, успіхів всім нам і скорішої перемоги. Слава Україні! Продовжилась зустріч невеличким концертом та церемонією вручення подяк та почесних грамот. Ними були відзначені працівники, чия самовіддана праця сприяє відновленню міста та його майбутньому розвитку. Надихає досягати високих здобутків, кажуть викладачі, віра в найскорішу перемогу та любов. Любов до своєї роботи, любов до студентів. Хочеться, щоб наше місто розвивалося і було ще краще. І робимо все, що можливо в наших зусиллях, щоб наше місто розросталося і було ще краще. Дуже приємна зустріч, маса позитивних емоцій. По-перше, хочу подякувати. Такі зустрічі – це дуже важливо. Такі зустрічі повинні проходити, бо люди трошки все одно нервуються, бо такий важкий час, і ми дуже вдячні пану меру за такі зустрічі, такі розповіді, такі якісь, він такий дає надію проживати далі в нашому рідному місті, нікуди не виїжджаю, не збираюся, і також мої всі рідні. І дуже дякуємо нашому меру, бо без нього не було б такого міста, і не було б такої відчуття більш-менш безпечності. Яна Біляєва, Олег Синицький, Денис Рибалко, Олександр Уваров. Харків. Новини.